команди зараз небезпечно, може бути. Робіньо обіграє суперника, чекає на підключення партнера. Справа, Робіньо пробиває перший удар в площину воріт. Трошки більше хвилини зіграли команди. Ну, я могу сказать, что и в чемпионате Бразилии есть уже целая группа тренеров. Если мы говорим о том, что Мане, посмотри, как здорово Неймар сыграл. Робіньо, удар по воротах, пробиває Робіньо лівою ногою, блокує суперник, підбирає м'яч Неймар. Неймар віддає лівіше, ударниця, прострільна передача, Робіньо її намагається замкнути, не замикає від руки. Психологічно, так. Дані Алвес, атака правим флангом. Дані Алвес, хороший розрізний пас, пато удар. Ну. Перекладина, по-моєму. Дуже наступальний вот футболіст, але працювати назад не любить. Пато зупиняє м'яч. Удар по воротах. Парирує Вега. Віктор, ну от я сказав би о двох полузащитників, які грають в Бразилії, два центральних полузащитника, да? Ну, не більше європейського складу, согласно? Контратака збірної Бразилії. Зараз дуже небезпечний момент. Треба забивати. Робіньо, гра рукою, пенальті. Немає? Можна грати далі. Удар! Гансо вистрілює над ворота, влетить м'яч. Робіньо зараз як не забув. Дивимося ще раз. Ні, плеча. Уже от розірвалась ігра. Обратили внимание, що Венесуела вже не так... Момент, Неймар, немає положення, позагрує Неймар! По зворота пробиває Неймар. Даня у нас де оказався. Під нападачами. І знову передача на Пато. Пато відігрує суперника і сміливо кидає цьому в ноги Ренні Вега. Якщо розбиратись, власне, стосовно цього моменту із повтору, то видно було, що м'яч Тіаго Сілва не грав. Зараз така збірна Бразилії. Рамірес, Пато не влучає по м'ячу. М'яч у Раміреса, удар по воротах. Немає положення по загрою. Є положення по загрою Рамірес. Атака збірної Венесуели. Тобто футболістів Бразилії лежить, але венесуельці не вибивають м'яч. В першому таймі зробили це футболісти збірної Бразилії. Луцена, пас на Міку, Міку. Аранго, удар! По звороту пролітає м'яч. Хуан Аранго тримається.